хочу підкластися до місця, де приземлилися дві утки. Вона на одна злетіла. Якщо вийде, покажу. Там їх було 4. Зараз подивимося. Видно, якщо шлюбить. Тут забагато води. Там біжить сурмок. Вони там вигулюють себе. Літають, це бачите, а це ось тут вони літають. Тут є така місцевість заболочена, сильно заболочена, дуже сильно. Там вони гніздяться. Зараз подивимося, чи мене щось вийде. Не встиг підійти ближче. На жаль. На жаль. Шкода. Але нічого. Прогуляємось. Сьогодні вже кружляло 4 утки. Можливо, там 2 селезня, а можливо більше. Ну, 4 штуки. Там за деревами, там болотце. Ось. Я вже багато разів показував стрибочок. Бачите? Ось так. І ще буває сюди. Можливо, вони тут щось шукають. Зараз тут немає кров. Або собачки. Ось тут вони теж. Теж. Плавають. Плавають, плавають. Так. Напевно, я зараз їх не знайду, де вони сіли. Спробуємо прогулятися. О, де? Звідки я прийшов? Водички багато. Струмок швидкий, швидкий. Бачите? Вже вимила аж до піска. Бачите як? Ось так от. Ось така. Весь краса.
то есть скажем, некрасиво. У нас палочка, яку я почищаю. Гілля, що нападало, або листя під корінням прочистив, ще водичка бігла. Ось так. Нехай стікає. Шкоди від цього ніякої не буде. Також показував грибочки тут. В цьому році їх тут перший раз побачив. Але може вони тут давно. Просто я їх не збирав ніколи. Ніколи в житті не збирав. І не знаю, як їх годувати. Готувати. Як правильно, не знаю. Бачите, біжить вода. До сих пір висить. Не розмокло. Гніздечко цього року. Пташка собі зліпила, бачите? Сидів та виглядав, коли ж вона прилетить, щоб вам показати. Заходьте, подивитесь. Ось тут я грибочки знаходив. Знаходив. Вам показував. Ось вони, бачите, які вже. Сморчкова шапочка. Вибачте, це мій суржик. Бачите, відділяється ножка від шапочки. Ось. Чому вона так і називається? Але я їх не збираю. Ось, ще, бачите? Там також є. Якщо подивитися їх тут, можна знайти. Тож, якщо ви полюбляєте грибочки, то ви їх обов'язково знайдете. Там теж два гнізда. Пташок ніяких не бачив. Але хто зна, що там за пташки. Ось це болотце, бачите, тут гніздяться дикі утки. Ось така місцевість, бачите?